Стріт-воркаут як стиль життя. Рік тому біля спортивної школи Олімпійського резерву «Надія» відкрили майданчик для турнікменів і провели на ньому дебютні змагання. На другий рік на такий турнір, відкритий чемпіонат міста зі стріт-воркауту, приїхали біля 50 прихильників здорового способу життя. Серед них були вуличні спортсмени не лише з обласного центру. Приїхали ребята з усієї України, з різних городів. Кривий Рог, Київ і також з області, з Кіровоградська, Олександрія, Новгородська і Долинська. Ну і що? Ще так же багато ребят з різних городів будуть. Рівень фізичної підготовки та майстерності цих молодих людей просто вразив глядачів та гостей заходу. Було на турнірі своєрідне ноу-хау. Тут своє вміння демонстрували вихованці клубу кросфіту 2С. Ми з ребятами ще будемо співпрацювати. У нас весною планується чемпіонат України по кросфіту. Я думаю, ми з ними ще покажемо своє. Цим чемпіонатом організатори завершили літній сезон змагань. Для занять цим видом спорту взимку сподіваються на підтримку влади. Після того, як закриємо сезон, будемо розмовляти з нашими городськими властями, щоб вони нам допомогли оформити зал, щоб ми могли зимою тренуватися. Бажання турнікменів тренуватися, незважаючи на примхи погоди, підтримує і обласна влада. Теплий зал – це все добре, але само по собі движення стріт-воркаут підразуміває определені елементи екстриму. Да? І, мабуть, коли в теплому залі, це більше схоже на секцію гімнастики, да? А коли стріт-воркаут – це якраз можливість показати характер, можливість показати настрой, що можна робити в якихось екстремальних умовах. Тому що я, наприклад, більше за вінтер-стріт-воркаут. Зимний стріт-воркаут. Віра Шестакова, Сергій Баранюк. Новини спорту.